Правники зі всієї області зібрались в Ужгороді для взаємних привітань. Із нагоди професійного свята та за сумлінне служіння Феміді окремих юристів відзначили грамотами профільного управління, облдержадміністрації та обласної ради. Сподіваюся, що в цей непростий час ваше зважене офіційне юридично обґрунтоване слово, вчасна порада, логічна допомога завжди будуть нам в нагоді сільським головам, депутатам, працівникам органів місцевого самоврядування. Зрештою, підвищення політичної та правової культури Закарпаття – це також одна із ваших головних задач. У низці виступів мовилося про те, що за сучасних обставин, зокрема від правників, залежить, чи вдасться Україні утвердитись як державі з європейськими цінностями. Ми відстоюємо свою територіальну цілісність, ми відстоюємо свій цивілізаційний вибір, щоб бути європейською державою, де панує не закон сили, а сила закону. Тому, шановні колеги, я думаю, що ми зможемо в місті, працюючи на благо нашої країни, домогтися того, щоб Україна була процвітаючою, демократичною, правовою. Сьогодні правничу сферу на Закарпатті представляє більше 4 тисяч фахівців. До того ж, щороку в середньому 160 нових правознавців випускає УЖНУ. Проте, як запевняють Ярослав Лазур, труднощів із працевлаштуванням не виникає. За його словами, юрист – це стабільно затребувана і престижна професія. Щоправда, необхідно вжити конкретних законодавчих заходів, аби правозахисні інституції в державі стали справді незалежними. На порядку денному дуже багато важливих речей. Я думаю, що варто задуматись навіть над удосконаленням діючої конституції, закінчуючи такими важливими напрямками, як подальша реформа судових, правоохоронних органів, децентралізація державного управління, розвиток місцевого самоврядування. І взагалом, в першу чергу, як на мене, це є повноцінна імплементація європейських цінностей, європейських стандартів у різних сферах життя, особливо у правовій